Чергове порушення у Виноградівському районі зафіксували спостерігачі дільниці номер 210-089. Від них надійшла інформація, що виборці здійснюють волевиявлення по двоє. Також працівник дільниці додав, що рішення приймалось членами комісії прямо на виборчому процесі. Таких випадків я зафіксував три, тут було троє заходили в кабінку. От, вони закликали мене туди, там голова комісії і в складі ще трьох, вони прийняли рішення, проголосували, що може бути. Голова комісії запевняє, таким чином виборцям літнього віку родичі допомагають заповнити бюлетені, адже в декого жителів є певні зорові вади. Проте спостерігач запевняє, що на вигляд виборці не потребували чиєїсь допомоги. Ну, старші люди, ну, то, що не зрячі або щось не чують, не бачать, я не знаю. Я не лікар, на мою думку, я не бачив, що тут такі люди, щоб вони не могли самостійно заповнити бюлетені. Згідно з виборчим законодавством, в окремих випадках особі, яка має фізичні вади, може бути надана допомога в заповненні бюлетеня. Проте в цьому випадку голова комісії повинен зробити оголошення про це та допустити для надання допомоги близького родича або іншу особу, на яку вкаже виборець. В даному ж випадку рішення про допуск таких осіб було прийнято членами ДВК без дотримання цих вимог, пояснює адвокат. Ну, такі питання не можуть вирішуватися в день голосування рішенням комісії. От зараз брати комісію і говорити, що от ми собі так рішили, що цих людей ми візьмемо і запустимо по двоє, по троє. Факт порушення, зі слів спостерігачів, задокументував адвокат в присутності працівника поліції та спостерігача. От мною надана допомога у складанні акту про виявлення порушення Виборчого кодексу України на виборчій дільниці номер 210089. Спостерігач від кандидата на посаду сільського голови Пітер Фолвівської сільської ради Товта Васильцун виявив, що під час таємного голосування до кабінок заходило по двоє осіб, які нібито допомагали заповнювати бюлетені особам старшого віку. Хоча, на його переконання, вони не потребували такої допомоги. Про це був складений акт, в присутності свідка підписаний. Була написана заява про порушення Виборчого кодексу України до голови ДВК. Однак голова ДВК відмовилася прийняти заяву і зареєструвати її.